У міській раді зібралась спеціальна комісія щодо питання законності будівництва церкви Московського патріархату у Рівному по вулиці Дачна, 19. За попередніми даними, ця земельна ділянка належала приватній особі Олені Булавській. Питання наступне, чи вона одержала дві ділянки, тому що за адресою Дачна, 19 знаходиться дві ділянки, одна 10 сотих, а друга 11,8. Через деякий час пані Олена передала земельні ділянки у власність релігійній громаді Серафима Саровського, розповідає Ірина Полипчук. Далі релігійна громада перепродала цю ділянку Кочубєю. Кочубєй став володіти ділянкою за адресою Дачна 26, а релігійна громада Серафима Саровського стала володіти ділянкою Дачна 19. Ну, щоб ви розуміли, вони отак от міняють, крутять, вертять, як їм вигідно. З юридичної точки зору вони проводять якісь консультації для того, щоб не втратити ці ділянки. За словами голови комісії, там планувалось будівництво чотириповерхової церкви. Проти спорудження виступили активісти, що обурені зведенням церкви Московського патріархату, і прийшли на засідання, аби висловити своє бачення. Може бути церква, хай буде Українського патріархату, хай буде синагога, но церкву ворога на території Рівненської області бути не може. Це категорично. У майбутньому можливий варіант придбання цієї ділянки, забравши її у комунальну власність, та побудувати там дитячий садок, до якого зможуть ходити діти, що мешкають на Басовому куті та Щасливому. Я вважаю, що потрібно забрати і ділянку по вулиці Дачній 26, і ділянку за адресою Дачна 19. І тоді там розміститься, ми зможемо розмістити чудовий дитячий комунальний садочок, для того, щоб всі могли безкоштовно водити своїх діточок в садочок. Комісія прийняла рішення про відчуження земельної ділянки, тому питання подальшої долі будівництва на ній поки залишилось відкритим. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.